Слава Україні! Вітаю, шановне товариство, в нашій традиційній щотижневій програмі «Крах імперії» на YouTube-каналі П'ятого каналу. Наша програма присвячена поневоленим Росією народам, тій ситуації, яка складається в крайній кочовій імперії на світовій мапі. Ми говоримо про ті проблеми, які є в Російській імперії, про стан поневолених народів, про те, як поставити хрест на російському імперіалізмі і знищити цю останню кочову імперію. Нині ми будемо говорити про те, в якому стані знаходяться поневолені Росією народи. Адже, перебуваючи під імперським правлінням, доля поневолених народів дуже проста. Або стати колаборантом, прислужником російської окупаційної влади і рухатися по соціальній драбині догори, отримуючи відповідно освітні можливості, матеріальні можливості, доступ до владних ресурсів, або той, хто не хоче коритися Російській імперії, не має жодних шансів здобувати будь-яку кар'єру і фактично знаходиться загнаний в гетто. Ми знаємо, що попри те, що в нинішній так званій Російській Федерації, попри наявність національних автономних утворень, попри державний статус мов, а понад 30 мов поневолених Росією націй мають державний статус на території своїх автономних утворень повністю поряд з російською мовою, насправді цей державний статус носить такий виключно показовий характер, як можливість, яку не можна реалізувати. Адже практично не можна в Росії отримати повноцінну освіту рідною мовою. Якщо раніше до 18-го року в деяких національних республіках молодь могла отримувати або в обов'язковому плані, або по бажанню освіту рідною мовою до 9 або 11 класів, але це виключно через вивчення рідної мови та літератури, тобто жодні предмети фізика, математика, хімія, ці предмети не можна в національних російських утвореннях, де є власні державні мови, не можна здобувати власною державною мовою. Російська імперія переконує своїх підлеглих те, що, наприклад, не можна чеченською вчити фізику, чи не можна математику вчити бурятською мовою, чи не можна, приміром, Гаррі Поттера перекласти в телеефірах ерзянською мовою, бо Гаррі Поттер з ефірів телеекранів обов'язково має спілкуватися російською мовою. Ми пам'ятаємо ту давню імперську практику, коли в Україні, наприклад, коли перекладався якийсь класик закордонний, він обов'язково мусив звучати російською мовою, бо всі переклади були російською. В країнах, в національних автономіях Росії в 2018 році відмінили навіть це напівправо елементарно вивчити рідну мову в школі. Тепер ніхто не зобов'язаний вчити державну мову в своєму національному утворенні. Державну власну мову немає в жодній національній республіці, університета, де можна повноцінну освіту вивчити рідною мовою. Нещодавно, наприклад, в Бурятії, в Національному бурятському університеті, в Державному бурятському університеті закрили кафедру бурятської мови за ненадобністю. Зате відкрили міжнародні курси російської мови для дружніх монгольських студентів. І в системі навчання Російської імперії, наприклад, приміром, заборонено цікавитися рідною історією. Нещодавно, за заявою голови агенції державної російської по питаннях національних утворень, так званий господин Булатов, заявив, що в тисячу разів зросли екстремістські та сепаратистські настрої на Північному Кавказі та в Бурятії, і пояснюється тим, що чому вони зросли? Тому що люди почали цікавитися власною національною історією, певними особистостями національно-визвольної боротьби, які неприйнятні для Російської імперії. Сьогодні пішла іде ініціатива в Російській імперії про ревізію підручників навіть національною мовою. Тому насправді Росія робить все для того, щоб у випадку карколомних процесів на її території, в національних утвореннях не існувала повноцінна система суспільства, не існувало
національної еліти, яка підготовлена до державного будівництва, бо очевидно, що на першому етапі становлення чи регіоналістських утворень, чи національних утворень, а російсько-українська війна і її вислід дадуть унікальний шанс, унікальне вікно можливостей сотням поневолених Росією народів самим визначати про свою долю, чи перебувати в якихось відносинах з залишками, з пост-Росією, залишками того, що залишиться для тих, хто не бачить свого майбутнього поза рабством, чи будувати своє національне життя, незалежне життя, чи кооперуватися з подібними народами, там, наприклад, як тюрки з тюрками, чи фіно-угорські народи мають тісні родинні зв'язки, чи, приміром, буддистські народи Росії, які мають спільне походження, спільне коріння. Але для того, щоб навіть прибрати саму таку можливість, Росія робить дві речі. Росія вибиває молоде чоловіче населення, заганяючи їх в війну з Україною, і Росія позбавляє можливість будь-якого національного опору, можливість підготовки тих кадрів, які б могли очолити боротьбу за власну державність, які знали би, як будувати державу всередині країни, як побудувати правове конституційне поле, як відновити економіку, налагодити міжнародне співробітництво. Ну, тобто Росія робить все, щоб ці держави були, ці суспільства і держави, національні нації, поневолені Росією, були якби неповноцінні, обмежені повної своєї структури. І Україна, яка в цій війні, на відміну від тої філософії рабства, брехні, поневолення, яку несе Росія, Україна пропонує простір свободи і намагається реалізувати, діяти за бандерівським гаслом «Свобода людині, свобода народам, свобода людині». Ще в 1943 році бандерівці, які боролися проти російського і німецького імперіалізму, і проти всіх видів імперіалізму на своїй землі, розуміли, що одному маленькому Голіафу, одному маленькому Давиду важко побороти величезного Голіафа чи двох Голіафів, які билися, двох імперців, які билися на території України за Україну, але проти українців. І тоді бандерівці в 43-му році створили антибольшевицький блок народів і створювали національні загони поневолених Росією народів з військовополонених Совєтської армії, пропонуючи їм воювати не за Сталіна, не за Гітлера і навіть не за самостійну Україну, а боротися за свою свободу, борючись поряд з українською повстанською армією, щоб потім перейти на свою територію і будувати свою національну державність. Зараз у складі сил оборони української держави теж формуються невеликі загони представників поневолених Росією народів, чеченців, сибірський батальйон, інших націй, які мали би стати прообразом національно діяти щодо відновлення своєї держави, її будівництва. І про те, що для цього треба зробити, ми поговоримо з унікальною ініціативою, яку запропонував відновлена діяльність антиімперського блоку народів, яку здійснює організація українських націоналістів-бандерівців, яка запропонувала цього минулого року, створила освітній проєкт «Університет вільних народів». Цьогоріч зараз ми поговоримо з керівником цього освітнього проєкту, кандидатом юридичних наук, доцентом, членом Центральної виборчої комісії України в 2018-2019 роках Леонтієм Шипіловим. Вітаю вас, пане Леонтію. На жаль, треба, щоб включити зв'язок. Вітаю вас, пане Леонті. Вітаю, друже Юрію, вітаю, друзі. Слава Україні. Героям слава, тепер вас чути. Отже, в чому суть університету вільних народів, який започаткований антибільшовицьким блоком народів? Суть. Знаєш, от ти почав говорити про стан поневолених Росією націй зараз, та, їх знищення національне, культурне, мовне. А і це дуже нагадало слова теоретика українського націоналізму Миколи Міхновського, який відомий в своїй брошурі «Самостійна Україна», ще в 1900 році зазначав, що над нами висить чорний стяг, і на ньому написано «смерть політична, смерть культурна, смерть національна». От, власне, в такому стані, в такому, якому перебувала українська нація на початку ХХ століття, в такому стані перебувають і поневолені Москвою нації наразі.
Микола Міхновський своїм життям показав, що треба робити, розвивати освіту, науку, школу, створювати певні політичні рухи, розбудовувати свою армію. Але навіть пам'ятаєш, от навіть на бандерівських читаннях, присвячених соті річниці Української революції, ми говорили про те, чому тоді не вдалося, та які були причини до поразки національно-визвольних змагань того часу. І за однією з ключових причин була відсутність, був брак у тої національної, фахової, професійної державницької еліти, яка знала, що робити, знала, як робити і знала, чого прагнути. Це одна із причин, про яку потім ще говорив Дмитро Донцов та у багатьох своїх роботах. Це наш досвід. А потім можемо згадати кінець 20-го сторіччя, відновлення української державності. Це теж на хвилі національного піднесення була здобута українська незалежність, але з іншого боку фактично політичну владу, економічну владу здобули не ті, хто здобували українську державу, а ті, які були до влади до, та просто перефарбувавшись. По суті, місцеві, оці регіональні, комуністичні, посткомуністичні еліти тощо. І маючи такий наш досвід, звичайно, ми чудово розуміємо, що в умовах майбутньої пост-Росії успіх нових національних держав, саме успіх, а не їх деградація чи самознищення, можливо, коли наявна відповідна оця професійна, фахова, державницька, політична, економічна еліта тощо. Тому якраз це була одна із цілей нашого проєкту – підготувати вже, завчасно готуватись до цього етапу. Ми – це освітній проєкт Університет вільних народів, який створений під егідою антиімперського блоку народів, який відновився, як ти казав, у 2022 році, якраз в розпал нашої національно-визвольної війни проти Московщини. Бо дійсно, погоджуюся, для нас це екзистенційна війна з нашим одвічним ворогом. І для поневолених народів, враховуючи, що їх системно знищують в цій війні, це теж, можливо, останній шанс на визволення в таких умовах, шляхом саме відтворення національних еліт, національно-визвольної боротьби і постання власних національних держав. І тут, до речі, можна говорити про саму суть ідеї Університету вільних народів. Бо якщо взяти сучасне міжнародне право, яке наразі намагається Росія демонтувати, а яке засноване, по суті, на Потсдамському або Ялтинському світі, яке відображено в Декларації прав людини або потім, відповідно, в конвенціях про міжнародні, політичні, економічні, культурні права, які, по суті, стартують з одної ключової позиції. Кожна нація або кожен народ має право на самовизначення і в силу цього права має утворити власну державу. І, по суті, у це ключове право, яке було офіційно проголошено, яке досі лежить в основі світобудови, воно нахабно порушено Російською імперією, та навіть, скажімо інакше, воно було не для всіх, та, скажімо, для України воно теж не було дотримано. Але в сучасних умовах намагань демонтувати існуючий світопорядок Росії, це, по суті, так само шанси для поневолених народів відтворити свою власну державність. Ну, Леонті, ти говорив, що на початку, я перепрошую, перебив, на початку 90-х років у нас при владі залишилася постколоніальна, колаборантська, якби, постколоніальний колаборантський політичний клас, і це мотивувалося тим, і вони суспільство це пояснювали тим, що от дивіться, ми готові керувати країною. От націонал-демократи, вони ж хто? Вони гуманітарії. Вони вчителі там української мови, поети, письменники. Ну, ми можемо віддати їм десь частково культурний блок. Але економіка – це все ми. І тоді дійсно не відбувся демонтаж колоніальної системи влади, відбувся такий покруч поєднання революційних сил з тими силами, які представляли совєтську колонію, були її служаками. І, наскільки я розумію, університет вільних народів зараз представник будь-якої поневоленої Росією нації для того, щоб отримати будь-який державотворчий досвід всередині своєї країни, має стати колаборантом. У нього інакших шансів немає. Для того, щоб щось навчитися в державному управлінні, в юриспруденції, в будь-якому праві, він має стати частиною системи, гвинтиком. Навіть для того, щоб отримати освіту, бо вся освіта виключно побудована, заточена під окупантів, під московський центр, під московську мову. Тобто університет вільних народів – це така спроба обійти оту
пастку, яку мають всі народи, які опиняються перед можливістю звільнення, що виключно колишня колоніальна частина колишньої колоніальної панівного класу стає незалежницькою і переходить на рейки незалежної країни і намагається її будувати так, як вона її розуміє. Зараз університет вільних народів – це можливість оминути цей крок і дати можливість поневоленим націям сформувати абсолютно незалежницьку, не колаборантську політичну еліту з реальними намірами державного управління, так? Абсолютно. А які університет вільних народів, які знання, мета, які знання він видаєте? Тобто, які предмети навчаються, що отримує людина на виході, це теорія, це міжнародне право, чи це якісь практичні навички, що отримують, що має бути мотивом сьогодні людині, яка знаходиться на маргінесі в своїй країні, зрозуміти, що це для неї шанс, якби стати частиною національної державотворчої еліти в майбутньому. Так, цілком згоден, наш університет – це, по суті, альтернатива, системі освіти, яка наразі перебуває в Росії, яка перебуває на відповідних у лапках скрепах, догмах, ідеологемах руського міра і всього іншого. А ми перед тим, як запускати наш університет вільних народів, проводили дослідження, комунікували з представниками національно-визвольних рухів поневолених Росією народів, які, власне, теми, які предмети їм будуть найбільш цікаві і корисні, а вже відповідно від цього нами були відібрані найкращі викладачі, науковці вищої школи в Україні, і був підготовлений наступний предметний цикл для університету вільних народів. По-перше, це як вступний курс, це національно-визвольний український рух. Тому що нам дійсно є що показати, розказати і на прикладі конкретних кейсів показати, де у нас були успішні речі, де, на жаль, були неуспішні, чому так сталося, які це наслідки привело. Тому що вивчення, знову ж таки, зокрема, і чужих помилок, воно краще показує, щоб розуміти, куди рухатись, як рухатися правильно. По-друге, ми даємо знання з міжнародного права і права націй. Бо зрозуміло, що в цьому світі представникам поневолених народів це велика проблема, а про них мало чутно, мало відомо, що вони є і вони презентують свої поневолені нації. На міжнародних площадках, на міжнародних трибунах, конференціях їх повинно чутно. Але чутно з тими озброєними знаннями в сфері існуючого міжнародного права, на що вони мають право, як вони можуть реалізовувати свої колективні права націй і як їх представляти в міжнародному публічному середовищі. Також цей курс включає основи державознавства і конституційного права. Власне, наші слухачі повинні розуміти, які на сьогодні існують типи, форми держав, які фактори економічні, політичні, культурні, соціальні, демографічні, кліматичні впливають на той або на ту іншу форму держави, які є позитивні риси, які є негативні риси, враховуючи від цього, знову ж таки, виштовхуючись і визначати, який формат держави їм буде найбільш корисний. Але в межах конституційного права треба розуміти основні базиси, які права людини, права громадяна, як, до речі, вирішувати питання от в умовах пост-Росії, питання корінних націй і, скажімо, оцих от подоїхавших росіян, питання апарату держави, механізму держави, які саме структурні елементи повинні бути з урахуванням національної, релігійної і географічної специфіки тої або іншої країни. Далі це питання, звичайно ж, і соціально-економічного розвитку нових держав. На підставі тих держав, які от виникли у світі минулому десятиріччі, позаминулому десятиріччі, теж розглядаються успішні кейси, у кого вдалося, в кого ні, що, чому до цього або іншого спонукало. Далі ми говоримо, вже переходимо більш до практичних речей, оскільки теоретичний базис треба не тільки мати, але й вміти його використовувати в своїй практичній політичній діяльності.
Відповідно, у нас є курс з формування і проведення інформаційно-психологічних операцій з метою доведення політичних кампаній, з метою доведення відповідної позиції до тих або інших цільових аудиторій. Знову ж таки, як на Заході, у межах представництва своєї подоволеної нації за кордоном, так і, відповідно, на тих етнічних теренах з урахуванням того статусу, що вони окуповані і перебувають під нівелюючим інформаційним політичним тиском російського окупанта. Також це включає використання сучасних телекомунікаційних технологій, соціальних мереж, в який спосіб їх можна просувати, охоплювати аудиторію для того, щоб ті меседжі, про які ми говоримо, ті ідеї, вони швидко транспортувалися до відповідних груп і аудиторій. І також, враховуючи наш час і стан, наш університет включає предмет з питань кібербезпеки, використання, знову ж таки, і в межах тих або інших гаджетів, тих або інших мереж, тих або інших засобів, бо зрозуміло, що в сучасних умовах кібернетична війна – це є складова великої загальної війни, і той, хто вміє захищати інформацію, той, відповідно, і більш підготовлений до цієї боротьби. Ну і враховуючи, що ми говоримо, це ми говоримо зараз про останній предмет, останній, але не останній за значенням і змістом, а це, відповідно, питання безпекової діяльності, враховуючи, що ми говоримо про авторитарну, тоталітарну Росію, відповідно, національно-визвольним рухом, проблематично, публічно, відкрито позицію заявляти, відповідно, питання безпеки, питання контррозвідувальних заходів, питання захисту себе особисто, свого простору теж має велике значення. Ось такий, власне, спектр предметів, які з тих знань, які ми даємо, але ми даємо нам вже не тільки теоретичні знання, але й практичні знання. Тобто, наскільки я розумію, це такий фах, на виході ми отримаємо професійного державця, можна сказати, революціонера, який має діяти в умовах перехідного періоду національно-визвольної боротьби, звільнення від російської окупації, побудови власної національної держави. Тобто це виглядає такий дуже системний і широкий набір знань. Скільки часу, як відбувається навчання в університеті? Це роки, ми розуміємо, що і викладачі цього університету, особливо абітурієнти, це є ті, ким дуже має цікавитися ФСБ, як захищені ці люди, які мають бажання навчатися в університеті, чи їхні персональні дані захищені. І взагалі, хто після першого випуску, ви вже маєте досвід випуску, хто клієнти, хто отримав ці освітні знання, і чи ви бачите вже якісь позитивні зрушення в їхній безпосередній діяльності? Так, враховуючи умови часу, простору і безпеки, наш курс відбувається в онлайн-форматі, відповідно, де перебуває той або інший слухач. Це питання закритої інформації. По-друге, цей курс триває загалом до 3 місяців, залежно від обсягу інформації, обсягу практичних занять. Він складається з щотижневих занять, куди включається теоретична частина і практична частина. Від співвідношення теоретичної і практичної частини умовно 40 до 60. На практичній частині розглядаються відповідні кейси в межах того або іншого предмету, про який я говорив, для, ну, тому що кейсовий метод, кейс-стадії на сьогодні він є найбільш дієвий, який дозволяє з формуванням ігрових моделей найбільш оптимально проявити навичку і знання слухачів, і засвоїти ці знання для їх реалізації вже в подібних ситуаціях. А також воно застосовується тестовий метод на вході для оцінки знань слухачів, враховуючи, що дійсно є представники з різним рівнем освіти, а радянські, от російським, навпаки, західною освітою. А відповідно, різний рівень спектрів від гуманітаріїв до представників прикладних галузей знань. Тест
Тестування відбувається також по завершенню кожного предметного циклу, і також йде фінальне тестування, наскільки було засвоєно відповідно слухачами та інформація, з якою вони працювали, яка їм давалася. Крім того, у нас запроваджена система випускових проєктів, де слухачі об'єднуються за тим або іншим принципом, припустимо, географічним або релігійним, і готують на вибір, який пропонується викладачами, ту або іншу тему в межах прослуханих предметів, і захищають його перед нашою екзаменаційною комісією, яка складається з усіх викладачів, які з ними працювали. І в результаті успішного завершення, відповідно, вони отримують відповідний сертифікат. І слід сказати, що у нас був перший набір і відбувся перший випуск якраз у 2022 році. І попри те, що набір був доволі широкий, далеко не кожен його завершив. Можна сказати, що лише половина слухачів його закінчила, тому що вимоги, відповідно, висуваються не просто послухав, взяв участь, галочку поставили, а дійсно відбувається повноцінна робота з ними з метою, щоб дійсно знання були і знання можна було реалізовувати на практиці. А зараз у нас якраз на цьому ж тижні так стартує другий наш набір. А щодо географії, можна говорити, що представлені, не всі, звичайно, питання і територіального представництва, і політичної активності поневолених народів, але у нас завжди традиційно представлені представники чеченського, інгушського, татарського, Саха-Якутії, Айрат-Калмикії, Башкортостана, Карелії, представників зазначених національно-визвольних рухів, які географічно перебуває, не буду говорити де, бо це питання знову ж таки. А чи є представники регіоналістських рухів? Тобто не просто представники поневолених народів, наприміром, нещодавно так званий рух за Смоленську республіку оприлюднив проєкт Конституції Смоленської Народної Республіки. Очевидно, є дуже давні державні традиції, є давня європейська приналежність Смоленської землі з часів Русі, Великого князівства Литовського. Чи є, ми знаємо, що є серйозні регіоналістські рухи на території Уралу, на території Сибіру. Це, до речі, територія, де найдовше зберігалися певне самоврядування, то може глядач український цього не знає, але з 85 столиць суб'єктів Російської Федерації вибори, прямі вибори мерів залишилися в 4 містах. І найдовше трималися уральські міста і сибірські міста. Тобто чи є представники регіоналістських рухів, тобто ті, хто представляють нібито росіян, але розуміють, що країна, в якій вони живуть, є абсолютно некомфортна для життя громадян, абсолютно нежиттєздатна для економічного розвитку. Тобто чи можуть представники і регіоналістських рухів потрапити, щоб захищати і будувати свою майбутню ідентичність на основі регіональної ідентичності? Так, звичайно, можуть, але представників Смоленщини у нас ще не було. Але на прикладі попереднього нашого набору курсу у нас був представник Інгрії. Інгрія визначається як територія сучасної Ленінградської області, і, по суті, в них є бачення, теж цікаве, що ця територія має стати своєрідним Порто-Франко, вільним містом, яке має бути економічною зоною на кшталт, колись там це був Данцих, та або Гонконг, відповідно, або Аумінь, і який от виступає таким економічним хабом для розвитку. Цікава ідея. В ній є багато і критичних моментів, які ми висловлювали, але вона має перспективу для дискусії, розвитку і концептуалізації на майбутнє. А от порівняно після, я перепрошую, що порівняно після першого випуску, чи з'явився інтерес щодо, чи збільшилася кількість тих, хто бажає бути абітурієнтами, чи зросла географія, і чи з'явилися якісь практичні поради? Тобто, чи є якийсь фідбек, що люди кажуть, а знаєте, нам би ще було б добре, якби ви провели такий курс. Ну і, власне кажучи, що цікаво,
Я так розумію, університет вільних народів – це громадянська ініціатива, хоча ви, зокрема, і інші викладачі мають досвід участі в державному українському управлінні. Чи можна говорити про зараз чи в майбутньому можливість отримання якогось стажування в державних українських інституціях, тому що, якби завжди, на практиці набагато легше зрозуміти, як це все працює, бо теорія державного управління і державне управління – це речі дуже схожі, але загалом практика, вона якби по-інакшому все показує. Тобто в цьому плані, чи перша школа, перший випуск, другий набір, він пов'язаний з тим, що з'явилася нова аудиторія, нові люди і нові предмети. Ось, і ще раз повторюся, чи є можливість якимось чином стажувати цих людей? Ну, давай розб'ємо питання на декілька частин. Перший випуск, він, звичайно, завжди є експериментальним, та, відповідно, ми і відтестили для себе найбільш оптимальні методики і викладання доволі специфічного і цікавого матеріалу в онлайн-форматі. За його результатами ми отримали дуже високі схвальні відгуки від наших слухачів, які є, зокрема, представниками урядів в екзилі Айрат Калмикії, Бурятії, Татарстана, тощо. Відповідно, звичайно, по принципу комунікації взаємодії з зазначеними громадами, з незначеними національно-визвольними рухами, зокрема, які перебувають в західних країнах, звичайно, з'явився широкий інтерес, і відповідно до нас поступали пропозиції щодо от слухачів. Ми в питаннях безпеки брали виключно за якраз рекомендацією. Тобто можна підтвердити, перевірити, що ця особа дійсно є в межах цього національно-визвольного руху, займає там проактивну позицію, є корисною для цього національно-визвольного руху. І ті знання, які ми дамо, вони будуть дійсно практично використовуватись. А от щодо другої частини, щодо стажування, так, у нас дійсно це називати громадська ініціатива, але тут треба про що подумати. На сьогодні готується законопроект. Він на стадії, що дійсно проєкту, він не внесений до Верховної Ради, якраз про статус і визнання поневолених Росією народів. Відповідно, де має бути прописано і повноваження відповідних державних органів і створення, можливо, певних таких от комунікуючих чи координуючих структур в цьому плані. І, звичайно, якщо має бути сформована, перш за все, державна політика та щодо поневолених народів Росією. Бо ми маємо постанови Верховної Ради щодо визнання окупованими територією Чеченської республіки Ічкерія, статус окупованого інгушів, Карачаєво-Черкесії. Сьогодні от визнали актом геноциду депортацію наших кримських татар з Криму в 1944 року. Ось, але наразі ми маємо отакі, тобто рух йде, але він ще не має такого системного та незворотнього руху, нема координуючого напрямку, і хочеться вірити, будемо сподіватися, і будемо адвокатувати цей законопроект, коли він піде до Верховної Ради, щоб він був прийнятий, і оця системність державної роботи була реалізована. І от в цьому контексті, звичайно, коли ми будемо говорити про системне визнання національних держав і представлених національно-визвольних рухів, дуже буде цілком доречно і потрібним дійсно такі форми стажування, причому в різних та наших державних органах виконавчих, від, скажімо, економічних міністерств до безпекових органів. Цікаво, що якщо раніше для того, щоб отримати якісь серйозні навички державного управління, треба їхати в Москву, тепер поневолені Росією народи починають їхати до Києва. Але... І, до речі, друже Юрій, я тут якраз переб'ю, сказали про Москву, і одразу згадалася цікава історія. В 1985 році КГБ слала шифрограми про діяльність антибільшовицького блоку народу, який очолював Ярослав Стецько, глава організації українських націоналістів, де, зокрема, вони зазначали, що АБН звертається до західних урядів щодо створення Академії Свободи, яка мала б бути, це якраз зворот у цих кегебістських шифрограм, аналогом університету Патріса Лумумби. Відома кузня терористичних комуністичних кадрів, яка була в Москві, відповідно, для нових держав, які виникали.
І от цікаве таке порівняння, або, наприклад, Патріса Лумумби досі існує, Москвійський університет, а у Франції, наприклад, є Африка Франс, де вони теж займаються науковою, освітньою, інтелектуальною, культурницькою діяльністю для тих країн, та, які колись належали, ну, мали історичні зв'язки з Францією. І, по суті, створення нашого Нісудельних народів – це зовсім інше, бо тут нема того постколоніального минулого або якогось цього радянсько-терористичного, і воно засновується на відомому гаслі організації українських націоналістів ЄБН «Свобода народом, свобода людині», бо ми чудово розуміємо, що, по суті, наша свобода, наш розвиток можливий тільки за умови не існування Росії, а натомість існування системи національних вільних держав. Продовжується цю тему антиімперського блоку народів, антибольшевицького блоку народів, яку започатковував Ярослав Стецько. Ця мережа якби збереглася. Українські націоналісти мають широку організаційну мережу в західному світі, в Австралії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Великій Британії, в Німеччині. Є бібліотеки, освітні заходи. Чи не думали ви про створення філій, про залучення тих українців, які перебувають поза межами України, бо багато з них є викладачами, експертами, політологами, людьми, які впливають на державну політику і в Сполучені, на міжнародну політику в Сполучених Штатах Америки. Я так розумію, що університет вільних народів, попри те, що це університет з центром у Києві, тобто він напевно, що має перспективи стати такою міжнаціональною освітньою структурою і навчати людей не тільки, які залишиться тут в Києві, очно чи заочно, але можливо і давати їм певні навички освітні і там, де організація українських націоналістів, антибільшовицький блок народів, який зараз відновлює свої регіональні структури в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Австралії, в Європі. Чи є така перспектива мультиплікації, масштабування діяльності університету вільних народів і в інших країнах, де відновлюється АБН? Ну, не тільки думаємо, але й робимо. Наприклад, під час останнього візиту голови організації українських націоналістів Олега Медуниці до західних країн, до Північної Америки, був якраз утворений американський комітет антиімперського блоку народу. І відповідно, зараз здійснюється робота по утворенню подібних комітетів і в інших країнах, де, зокрема, представлена широко і українська громада, яка має сталі корені, відповідно, яка має засоби економічного, політичного, ну, громадського впливу на країни замешкання, на їх уряди, якраз з метою популяризації, поширення цих ідей і визнання права поневолених націй на свою державність. До речі, якраз, як відомо, в 1959 році за часів президента США Дуайта Ейзенхауера резолюція Конгресу про поневолені народи набула статусу закону. З того часу там відзначається тиждень поневолених народів, є відповідний перелік поневолених народів, де окрім України знаходяться і, скажімо, такі от утворення, як Казакія, Ідель-Урал, інші країни. Таким чином, навіть на рівні юридичної площини та в американському законодавстві воно є. Інша справа, що реалізація цього всього – це питання дійсно широких лобістських зусиль, політичних зусиль, як на громадському, так і на рівні української держави також. Ну от, як кожен серйозний університет, я розумію, що крім теоретичної складової і практичних занять, має формуватися певна школа державного будівництва, якась така історіософська основа, тому що очевидно, що потрібно не тільки давати теоретичні знання там з конституційного будівництва, а потрібно і працювати над реальними проектами конституції, міжнародно-правових договорів, постане питання кордонів, міжнародного визнання. Чи в цьому плані теж університет вільних народів планує працювати, чи вже працює? І оскільки ми так сталося, що Київ сьогодні стає столицею вільних людей, які представників поневолених націй, то чи є сьогодні інтерес якихось інших державних чи освітніх установ західного світу для того, щоб якби цим досвідом цікавитися, переймати, можливо, якимось чином враховувати в своїй державній політиці? Бо, знову ж таки, ключове питання, чи університет вільних народів
планує формувати певне уявлення в діючого політичного істемблішменту України і Західного світу про те, чим насправді є Росія. Бо величезною проблемою є те, що нинішні політичні еліти західні і навіть українські не розуміють суті Росії, сприймають її як єдину країну, шукають виключно хороших русських, орієнтуються виключно на хороших русських і поки що взагалі не сприймають ідею розвалу Російської імперії на національні утворення. От в цьому плані практичної роботи, практичної взаємодії і формування певного дискурсу про те, що розвал Росії є неминучим і варто вже над цим працювати, а не працювати, коли ці події набиратимуть карколомного характеру. Так, звичайно. В контексті конституційних актів, звичайно, ми це, зокрема, одна із улюблених тем наших слухачів – обрати, підготувати проєкт Конституції своєї держави. Ми надаємо відповідно конституційну експертну підтримку, оцінку, наскільки цей проєкт є життєдайним, реалістичним і можливим до реалізації. По суті, вони цей такий набір таких актів конституційного характеру готуються в межах відповідних національно-визвольних рухів. А, звичайно, комунікація з представниками певних організацій, сил, груп західного світу теж відбувається. І так, звичайно, чим більше ми будемо говорити і чим більше політично, публічно будуть представлені лідери національно-визвольних рухів, активісти національно-визвольних рухів на західних публічних площадках, тим швидше, очевидно, прийде розуміння, що припинення існування Росії – це не те, що якесь там страшне і неможливе, а реальність, причому бажана реальність у першу чергу. Ну, окей, не в першу чергу, і в другу чергу, бо в першу чергу це для нас, і в другу чергу для західного світу. Дякую, Леонтію, дякую за цю розмову. Хочу зазначити слухачам, які нас дивляться, що хто зацікавився, хто знає, має знайомих серед представників поневолених рухів, поневолених Росією народів, серед тих українських державців, хто хоче сформувати своє якісне, глибоке розуміння політики, яку українська держава мала би реалізовувати на постросійському просторі, то закликаємо вас цікавитися цим освітнім проєктом Університетом вільних народів, підписуватися на інформаційні ресурси антиімперського блоку народів, адже антиімперський блок народів проводить дуже активну інформаційну діяльність, є сайт, який виходить трьома мовами – українською, англійською і окупаційною, на жаль, тою мовою, яку заставили знати всі поневолені Росії народів. Я ж бажаю вашому проєкту хорошого розвитку і бажаю, щоб вже найближчим часом ми побачили ваших випускників серед державців, відновлених держав, великих націй, великих історичних націй з великим минулим поневолених Росії народів. Дякую, Леонтію. Дякую, друзі. І Карфаген має бути зруйнований. Друзі, дякуємо за те, що дивитеся «Крах імперії». Підписуйтеся на YouTube 5-го каналу, підписуйтеся і поширюйте нашу програму. Карфаген, Росія дійсно має знищена, і кожен народ має право жити на своїй землі, за своїми правилами, за своїми порядками, зі своєю мовою. Тому що, на відміну від Росії, Україна пропонує поневоленим Росією народам не чергове рабство з черговим імперським центром, а Україна пропонує свободу. Українська армія і українські державці, українські вчені, на жаль, не виборюють незалежності для всіх поневолених Росією народів, але ми даємо шанс здобути цю незалежність, бо російсько-українська війна – це невеличке, коротке вікно можливостей, коли цей шанс є реальним і можливим. Тому бажаємо всім поневоленим Росією народам нарешті здобути чи відновити свою незалежність і жити за своїми правилами на своїй землі. Дякую, товариство, слава Україні, до наступних зустрічей.